На Зборівщині трапилося ДТП. На жаль, водій автомобіля загинув. Подробиці у відеоматеріалі. 3 червня, близько 18 години, на 112 кілометрі автодороги Львів-Тернопіль, водій автомобіля Citroen Berlingo, керуючи транспортним засобом, рухаючись напрямком міста Тернопіль, не впорався з керуванням, допустив зіткнення з тросовим огородженням, після чого виїхав за межі проїзної частини, внаслідок чого відбулось перекидання транспортного засобу. Повідомлення про це надійшло від невідомого телефону. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. У ході огляду стало відомо, що водій автомобіля Citroen Berlingo, мешканець села Озерна, 1987 року народження, не впорався з керуванням. За попередньою інформацією, чоловік перевищив швидкість, врізався у дорожні відбійники та вилетів у кювет. Водій загинув на місці автопригоди. Слідчі кажуть, що він не був пристібнутий ременями безпеки. Працівники ДАІ звертаються до всіх учасників дорожнього руху. Дотримуйтесь швидкісного режиму, не виїжджати на смугу зустрічного руху, так як це в подальшому призводить до ДТП з тяжкими наслідками. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Триває слідство.